Буде бій. Юнацька команда рівненського Вереса вдома приймала суперників із столиці. Київське «Динамо» завітало у Рівне у статусі потенційного фаворита. Втім, господарі на власному полі нічого нікому дарувати не збиралися. Допомагати одноліткам покликали і Дмитра Годю, який наразі більшість часу проводить з основною командою. На старті територіальною перевагою володіли гості. Рівняни свідомо зробили ставку на гру другим номером. Це приносило свої плоди. Непогано здалеку пробив Владислав Петров. А от своїм моментом кияни розпорядилися краще. Рівняни невдало виконали кутовий. Гості вибігли у стрімку атаку, яку голом завершив Дмитрій Кримчанін. Помилився і оборонець Верес. Ще до перерви рівняни напрацювали на свій гол. Спершу Орест Лепський не використав момент, який сам собі створив. Не приніс користі і удар Владислава Волочкова. Відтак 0-1 після першого тайму. Я думаю, десь два мінімум голи в першому таймі на контратаках ми повинні були забувати. Ми свідомо віддали ініціативу «Динамо», розуміли їхні сильні сторони. Це гра діагональними передачами, це гра флангами. Я вважаю, що мої хлопці сьогодні справились з флангами. Зі старту другого тайму старший тренер рівнян зробив дві заміни. Зокрема, замість Дмитра Годі вийшов Ігор Вороб'як, який, до слова, був зворотньо замінений на 80-й хвилині. Початок другої 45-ї хвилинки теж за киянами. Рівняни відбивалися і чекали на свій момент. Він прийшов на 79-й хвилині. Швидкий перехід від оборони в атаку і гол від Владислава Волочкова. Я думав, що Суркіс вийде, бо я так прийняв чуть погано і перехватить м'яч, але він не встиг. І дальній кут буде відкрити і вийшло забити. По моментах, чесно, в першому таймі в нас були десь два 100% моменти, могли забивати. І Дубовик, і Орес виходив один на один. Тому я вважаю, що в першому таймі могли два спокійно забивати. В другому таймі також були моменти, тому могли і вигравати. Коли рахунок став рівним, напруга на полі зросла в рази. Динамівці намагалися повернути собі перевагу, але нічого не виходило. В одному із моментів Кирило Осипенко влетів ногою в голову Михайлу Кулику. Арбітер порушення не вгледів. А от поштовх суперника у спину від рівненського голкіпера не пропустив, нагородивши воротаря червоною карткою. Там дійсно там було опасно, там поле швидке, він в подкаті, суперник пригав в нього, задів, у нього така гуля на лиці, реф не побачив. Я ж кажу, я з ним розмовляв, з рефом, як стекляні очі, ну, але він каже, мені показали, що отак. Ну, Кулика була агресія, був заведен, як і вся команда, і так відповів, і, на жаль, вилучення. У другому матчі поспіль рівняни дограють поєдинок в меншості. Попри усі намагання, кияни за 7 хвилин до кінця матчу, що залишалося, використати кількісну перевагу не змогли. 1-1. Друга нічия поспіль для команди Станіслава Опілкова. Здобули результат добре, чемпіонат длінний, довгий, тому стратегічно для нас, мені кажеться, що це дуже позитивний результат. За два зіграних тури у рівнян два набраних пункти. Наступна гра знову домашня. У гості 17 серпня приїдуть однолітки із Криворізького Кривбасу. Основні команди Вереса та Динамо поміряються силами завтра. Початок матчу на рівненському Авангарді о 18:00. Хто ми? Вадим Урос, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.